Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Як визначити, що соціологічне дослідження насправді відображає стан речей у суспільстві? Як це з'ясовувати журналісту, який хоче посилатися на дослідження? Як розібратися пересічному громадянину? Відповідає соціолог Олена Князева під час семінару, проведеному в Одесі за підтримки громадського руху «Віра, надія, любов». У рамках проєкту «Розширення участі жінок у процесах реконструкції та відновлення в Одеській області» у місті відбувся семінар-тренінг для медіа. Його темами стали особливості аналізу громадської думки, наростаюча відмінність відповідей чоловіків і жінок на ті ж самі питання та специфіка соцопитувань під час воєнного стану. Ця наша цільова аудиторія, вони працюють з соціологічними даними, як не допустити якихось помилок і взагалі як оцінити, чи можна довіряти цьому дослідженню, чи ні. І також звертаємо на те увагу, що до яких наслідків так може привести те, якщо ми не професійно використовуємо цю інформацію. Для представників ЗМІ, діючих і тих, хто навчаються, для лідерів думок Олена Князева надала 20 запитань, на які повинен мати відповіді професійний журналіст, якщо бажає скористатися результатами опитування. Але не тільки медійники, а й пересічні українці стикаються із соцопитуваннями, які регулярно з'являються з різних джерел. Тому соціолог порадила всім звертати увагу на 5 моментів у соцопросі. Перше – це хто проводив дослідження. Якщо це професійні організації, вони обов'язково вказують себе. По-друге, коли проводилося дослідження, скільки людей опитали, це також має значення. Чи є якась інформація про методологію дослідження, а не тільки ми бачимо там соціологічний центр, якийсь там РГАІ КОПИТА провів дослідження, і далі там ми бачимо тільки якісь відсотки. Для молоді, яка вбачає майбутню професію, пов'язану з громадською думкою, семінар-тренінг став корисною підмогою. Це, в принципі, один невід'ємний комок. Тобто суспільство, засоби масової інформації, соціологія, вони дуже пов'язані між собою. Я більше склоняюся до сфери адвокатури, так, і це дуже важливо, тому що соціологія як наука дає можливість правильно задавати питання, правильно формулювати свою думку. Друга частина семінару була присвячена гендерно-чутливим дослідженням. На цю тему виступила соціолог і журналіст Ірина Мунцян. Взагалі йшлося про відкриття у світовій соціології світовідчуття сучасної молоді. Її представники чоловічої та жіночої статі вже на 30% по-різному дивляться на політику і інші суспільні теми. А щодо заміру настрою одеситів, то Олена Князєва поділилася спостереженням, заробленим восени 23-го року в порівнянні з попередніми роками. В 14-му році ми проводили дослідження після подій, і дуже різко зріс показник тривоги, він там був за 60%. А сьогодні він знаходиться на рівні 38-36, це такий показник, як був до 18-19 рок. Тобто це про що свідчить? Про те, що люди вже адаптуються к цієї ситуації. Семінар-тренінг відбувся в Одесі в рамках проєкту, який реалізується за підтримки громадського руху «Віра, надія, любов» у співпраці з міжнародними інституціями. Незважаючи на всі проблеми в економіці, в Одесі продовжують діяти місцеві програми допомоги соціально незахищеним містянам. Хто може отримати гроші на сплату боргів за комунальні послуги чи лікування, нам розповіла директор міського департаменту соцполітики Олена Китайська. Не дивлячись на всі воєнні виклики, в Одесі продовжує діяти цільова програма допомоги вразливим верствам населення, розповідає керівник департаменту соцполітики Олена Китайська. Людина опинилася в ситуації, з якою вона сама не може, або члени родини не можуть їй допомогти. От тоді вона звертається до міста, надає відповідний пакет документів, і тоді ми комісійно розглядаємо питання надання матеріальної допомоги на вирішення конкретної проблеми. Місто надає допомогу інвалідам, багатодітним родинам та одиноким пенсіонерам в складних умовах. Звертатися можуть не тільки одесити.
категорія ВПО, ми в програмі прописали, що все, що стосується наших одеситів, якщо людина вибрала Одесу як місце, де вона зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа, ми вважаємо цю людину одеситом. І на неї розповсюджуються повністю всі ті можливості отримання всіх тих допомог, які гарантує наша програма. За словами Олени Китайської, рішення про виплати приймаються колегіально на комісіях, в які входять, окрім чиновників, представники різних громадських організацій. Найчастіше запити стосуються допомоги у компенсаціях на лікування та оплати боргів по комунальним тарифам. Ми тільки надаємо допомогу на погашення заборгованості. Ну, по-перше, максимальна сума визначена програмою – це 15 тисяч. По-друге, родина звертається, але вона повинна розуміти, що це повинна бути та родина, яка не може самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги. Тобто, це в першу чергу це люди пенсійного віку, це особи з інвалідністю, це багатодітні родини, та, які мають невеликі статки. І ми розглядаємо документи, які надаються в першу чергу від тих організацій, де людина має заборгованість. Також місто допомагає і потерпілим від ворожих обстрілів, компенсує витрати на лікування і надає гроші на первинне відновлення житла. Основні кошти потерпілим повинна компенсувати держава через її відновлення, але це забирає тривалий час. Тому оперативна допомога на місцях вкрай важлива, говорить Олена Китайська. А коли в тебе нема вікон і йдуть дощі, то ти не будеш чекати. Тому місто вирішило додатково до державної дати можливість людям отримати допомогу на відновлення свого житла. По-перше, а якщо людина сама постраждала і опинилася в лікарні, то ми надаємо допомогу в залежності від стану цієї людини. Більш детально про те, як скористатися можливостями місцевої цивільної програми допомоги, дивіться у підсумку програмі «Про головне» у неділю. Долар в Україні досяг історичного максимуму. Через зростання тарифів підвищуються і ціни на товари. Але експерти заспокоюють, дефолту та інфляції, як декілька років тому, не буде. Про це в ефірі телекомпанії «Град» розповів аналітик Данило Монін. Ми зараз повторюємо немножко ситуацію, яка у нас була в 2022 році. Вот если вы помните 22 год, у нас тоже был очень большой скачок курса доллара в мае, потом в июне, а потом, в принципе, оно стабилизировалось и даже, в принципе, курс, в общем-то, приупал. То есть, в общем-то, действительно, вот сейчас примерно така ж ситуація. За словами експерта, навіть причини різкого падіння гривні ті ж самі, що два роки тому. Вже майже два місяці в країну не заходять гроші від західних партнерів. Плюс психологічний тиск від мобілізації та енергетичної кризи. Але це все тимчасові фактори, вважає аналітик. Як тільки фінансова допомога почне поступати, в принципі, ситуація стабілізується. Я думаю, что, в принципе, мы там будем удерживать курс на вот примерно вот такой вот отметке. Я не думаю, что Национальный банк будет стремиться его сильно укреплять. Скорее всего, я для себя вижу пока что, что, наверное, он будет удерживать его где-то в диапазоне 40-41. Тобто кидатися в обмінники, скупати валюту фахівці зараз не радять. Але проблем в українській економіці вистачає. Особливо через нестачу електроенергії та підвищення тарифів. Інфляції нам все одно не уникнути. То, що зараз відбувається, звісно, почне ускоряти постепенно інфляцію, оскільки у нас достатньо великий імпорт на рівні потреблення, і, відповідно, звісно, ця девальвація виливається в повищення стоїмості товарів. Але найважче, говорить аналітик, може початися в період опалювального сезону, коли не буде можливості обігріти будинки людей. І це може призвести до чергової хвилі міграції. Июль і август, скоріше всього, слідують чекати опять повищене, скажімо так, відключення. В той же час, в принципі, Укренерго зараз немножко изменил, скажем так, лимиты по областям, насколько я понимаю. Соответственно, Одессе, там, Киеву, которым вот очень сильно не доставалось на прошлой неделе, будет немножко лучше, скажем так, с энергетикой. Но в целом, если смотреть на перспективу, то, конечно же, достаточно
ну, ждать можно зимой, вероятно, там по 10 плюс часов отключения света. Більш детально про найближче економічне та енергетичні перспективи України, курс валюти та підвищення податків для бізнесу дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі. Музеї Одеси, які на певний час закривалися, відновлюють свою роботу та пропонують відвідувачам познайомитися з новими експозиціями. Твори Паустовського «Мовами світу». Така виставка відкрилася в музеї письменника, розташованому на вулиці, яку він називав найбільш мальовничою в Одесі. Жінка стоїть на колінах перед високим немолодим чоловіком. Жінка – зірка мирового кінематографу Марлен Дітрих. Чоловік – Костянтин Паустовський. Письменник, твори якого завдяки перекладам цінують читачі у різних країнах світу. Серед його прихильників була і Марлен Дітрих, яка вважала оповідання Паустовського «Телеграма» неперевершеним, розповідають в Одеському музеї письменника. І ось зустріч на сцені. Це було у 1964 році. Актриса дізналася, що в залі є Паустовський, і запросила його підійти. Він був дуже хворий, йому вже було важко підніматися, але він поважав цю актрису, цю жінку. Він піднявся на сцену, і вона зробила так, що йому він не знав, що йому робити. Марлен Дітрих стала на коліна і низько поклонилися письменнику. Це було тоді, коли творчість Паустовського вже була відома в різних країнах. А починалося все саме тут, на вулиці Чорноморській. Будинку, в якому Паустовський оселився, коли в 1919 році приїхав до Одеси, вже не існує. Ціла сторона вулиці поступово була зруйнована зсувом. Це частина колишнього фонтану, все, що залишилося від ансамблю будинку-санаторію доктора Ландесмана. Коли Паустовський приїхав сюди, він почав шукати собі місце проживання, але це було дуже складно. І йому підказали, що Ландесман може вас прийняти в цьому санаторії. Куди він і прийшов, йому дозволили тут мешкати, бути і охоронником одночасно, оберігати цей санаторій, тому що там ніхто не жив. Він жив в холоді, бо опалення не було. А потім санаторії збиралися націоналізувати. І Паустовський став шукати нове місце. І знайшов. У цьому дворі – в приміщенні для двірника, яке тепер теж можна побачити тільки на цьому макеті. Во дворі цього будинку була маленька дворницька. Коли будинок вже належав приватному колись власнику, і там жив його дворник. От ці дворницькі Паустовський вирішив і мешкати, йому здали це приміщення, і усі епізоди, де він описує потім своє мешкання в Одесі, це вже відбувається от у цій дворницькій. Во дворі будинку номер 6. Нинішній музей Паустовського розташований у будинку, який знаходиться поряд із атмосферним двориком, де мешкав письменник. Експозицію збирали буквально по крупицях, розповідають музейники. Меблі, яку ви бачите здесь, ми підбирали, знаючи, яка мебля була у Одесі у 20-ті роки. Тобто ми повністю окунаємося в ту атмосферу. І не тільки речі, які там були куплені або подаровані, є деякі речі справжні, оригінали. Це тільняшка Паустовського, яку подарував музею його син. Можна побачити його листи, рукописи, посвідчення співробітника газети «Моряк», де він починав працювати коректором. Всі ці етапи життя в Одесі Паустовський описує в своїх книгах, зокрема, в повісті «Час великих очікувань». Саме вона відкриває наше місто для людей з різних куточків світу. Поступово в музеї зібралася ціла експозиція книг письменника, які перекладені на різні мови. І зараз можна побачити їх на виставці. Це повість про життя, видана в США. Дуже сподобалось, по-перше, це видання. Хоча він писав, що його світлина, яка на обкладинці розміщена, нагадує йому Мефістофеля. Ну, Паустовська була така екзотична зовнішність, тому що в нього було декілька кровей, і польська, і чеська, і
українська і навіть турецька. А це книги письменника угорською мовою. Співробітники музею були дуже здивовані, коли переклали назву твору з угорської на українську. Переводимо епоха великих ублюдків, якщо так дивитися, да, отак от, в прямому сенсі. Потім ми зробили ще один переклад. Епоха великих злодіїв. Отак угорці перевели час великих очікувань. Є книги Паустовського навіть японською і китайською, написані іерогліфами. Одну з них подарував студент з Китаю, розповідають в музеї. Коли відкривається книга, там на першій сторінці він написав, що там це подарунок від китайського студента, своє прізвище написав. Але він не написав назву. І ну, як нам перекласти? Ми ж не можемо через Google зображати китайські іерогліфи і перекладати. Творчість Костянтина Паустовського близька та зрозуміла всім, незалежно від національності, мови, країни. Саме тому на полицях музею книги зі всього світу. І більшість з них про одеський період життя письменника. Весняно-літній період – пора активного поповнення серед мешканців зоопарку. В одеському звіринці – справжній бебі-бум. Про значне збільшення кількості різних видів тварин, як у вольєрах, так і в акватераріумі, кореспондентам «Граду» розповів Ігор Біляков. Досить сприятливі температурні умови та сезонні фактори традиційно підштовхнули мешканців одеського зоопарку активно розмножуватись та давати потомство. Багато видів савців, птахів холоднокровних народили дитинчат. Маленькі одесити разом з батьками із задоволенням відвідують заклад, спостерігаючи як за новонародженими, так і за дорослими тваринами. Візитуючи, діляться враженнями. Мені більше подобаються тут верблюди, особливо на них кататися. Вони прикольні горбики. Я бачу маленьких оленят, козенят, ще мишок маленьких бігали там. Мені подобаються більше павліни, і що подобаються ці, як їх там, медведі. Що тобі тут сподобалось? Які тваринки? Лев. Лев? А який він лев? А він страшний був чи там добрий? Страшний. Дуже плідними виявилися мешканці акватераріуму. Тут з травня місяця справжній бебі-бум. Зараз в акватераріумі цього року почався бебі-бум. Почався він з облефарів, потім гекони і потім мейсові полози. Причому мейсові полози після інкубаційного періоду, десь наприкінці травня, народились малята. Ці полози, яйця були відкладені десь 2 місяці тому, а наприкінці травня в інкубаторі з'явилися маленькі полози, маїсовий полоз. Це теж не наша фауна. Відвідувачі у захваті від мешканців акватераріуму, їх великого різноманіття – від плазунів до кажанів та ящірок. Мою увагу привернули кажани і крокодил. Коли вони за склом, то мені дуже цікаво, а коли десь поруч, то я вже так побоююся. Про новонароджених тварин, птахів докладніше розповів директор зоопарку Олег Біляков. У нас є приплід там декількох видів фазанів. Ну, у нас є досить цікава така колекція фазанів. Вони і самі висиджують свої яйця, є в нас інкубатори, такі та брудерні такі системи, що ми вирощуємо. Ну, саме таке просте, у нас дуже багато качок, це така наша фішка. Досить цікаві види хижаків, розмножуються хижик птахів. Це пугачі, у нас є приплід пугачів. Розмножуються, наприклад, там яструб-тетерев'ятник і орел-могильник. Це види, які із всієї України виводяться тільки у нашому зоопарку. Ну і різні види сов та яструбів. Нещодавно були пташенята сичика. В одеському зоопарку охоче дають потомство певні види журавлів та аїстів. Розмножуються вівці, домашні кози, муфлони, європейські лами, мунджаки, олені і навіть гієноподібні собаки. Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.